Продавчиня Наталя розповідає, напередодні Нового року кілограм свинини здорожчав на 5 гривень, а от вартість сала та ребер знизилася. Таке сало було раніше, вже 30, ось, по 20 рублей стоїть. Тому те, що ми підняли, на цьому ми втрачаємо. Навіть під час розпалу епідемії грипу фрукти полтавці купували неактивно, говорить продавець городини та цитрусових Наталія. Хоча їх вартість взимку майже не змінилась. На фрукти ціни залишилися такі самі, може гривня 2 піднялася. А от помідор, огурець попіднімався, можна сказати, у 2 рази. Працівники ринку порівнюють торгівлю наприкінці грудня 2016-го з минулорічною. У нас намного лучше торговля була, намного лучше люди скуплялись. Хоча м'ясо було в тому році дорожче, ніж в цьому році. Гірше, набагато гірше, торгівлі як такової немає зовсім. Не відчувається перед новорічного свята цього всього. У людей нету денег. Просто. У людей нету денег. Все дуже дорого, а денег нет. Ми запитали у полтавців, як змінилася ціна продуктів напередодні свята. Фактично та ж сама, яка й була. Ну, курочки ми 65 продаємо, гусочки 70-65 кілограм. Якщо я качечку, наприклад, зарані 80 купила, то сьогодні така набагато дорожча. Вже дня 4, як ціни дуже виросли. Овочі виросли, м'ясо виросло. Неділю ще назад було дешевле, навіть ті самі гриби були 33, зараз 52. Чому за тиждень удвічі виросла ціна на турецьку городину та місцеві шампіньйони, не знають і самі продавці. Як огурчик був 30 гривень, зараз 75, гриб був теж 30, 32, зараз 52 і вище. На такий товар попіднімалися доволі непогано. Нагадаємо, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин в ефірі «Експресо ТІВІ» прогнозував, що подорожчання цін перед новорічними святами очікують на всі види продуктів харчування. Ольга Гриненко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.